ми зустрічаємо вже майже річницю повномасштабного вторгнення. І за цей рік ми дізналися про себе і про наше суспільство дуже багато нового. Ми дізналися, зокрема, які наші люди цілеспрямовані, згуртовані і побачили дійсно потужне громадянське суспільство. І цей рік ще раз показав, що для нас дійсно важливо. І тому наші довоєнні, можемо сказати так, проекти, наприклад, «Безбар'єрність», набули болючої, на жаль, актуальності. Дуже важливо, що, незважаючи на повномасштабну війну, яка змінила багато чого в нашому житті, стала для нас надзвичайно важким викликом, ми продовжуємо реалізацію ініційованою першою леді Оленою Зеленською національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. І хочу вас запевнити і наголосити, що безбар'єрність сьогодні стала наскрізною темою роботи уряду кожного міністра. Тож давайте робити країну такою, щоб нашим надзвичайним людям, які стільки переносять і перенесли, було комфортно жити. Мислити людиноцентрично, що отримає людина від кожного прийнятого рішення, як це полегшить її життя. І нехай це будуть перші і головні питання. І тоді обов'язково, я думаю, що знайдеться правильна відповідь.